Чому місто відмовилось від прямої закупівлі амбростопу засобу проти амброзії, яке вже необхідно обладнання, прискочки, Єврокуби і таке інше? Чи є це раціональні витрати коштів? Я хочу сказати, що в минулому році було закуплено 150 кубів речовини для того, щоб боротися з амброзією. І в цьому році ми передбачали 5 мільйонів гривень на додаткове фінансування. З минулого року у нас залишилося 20 кубів цієї речовини, якою ми будемо працювати, а ті 5 мільйонів гривень, вчора тендер ми призупинили, ці кошти підуть на прибирання і благоустрій тих самих парків, скверів і зелених зон, в тому числі і на боротьбу із амброзією.